За повнотою Рими бувають точні та приблизні. Якщо збігаються повністю всі звуки, Рима називається точною. Наприклад, дзвенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях, неначе дерево безлисте, стоїть моя душа в полях, Дмитро Павличко. Спостерігаємо, римується чисте, безлисте, шлях полях. Рима точна, приблизна, наприклад, співзвучність неповна. Моє ж досьє велике, як майбутнє. Напевне, пропустив котрийсь із трутнів Василь Стус, майбутнє. Три літери, Трутнів, чотири літери, тнє тнів, неточна приблизна Рима. За місцем… Наголосу рими бувають чоловічі, жіночі, дактилічні та гіпердактилічні. Чоловічі коли наголошений останній склад: ріка, гірка, колись, дивись. Жіноча, якщо передостанні склади наголошуються, наприклад, не доспала, проводжала, доріжка усмішка. Дактилічна якщо третє з кінця наголос співзвучні. Наприклад, Третє з кінця склади наголошені. Обґрунтоване, куповане, ставлена, зацікавлена. І гіпердактилічна це Рима, коли наголошений четвертий від кінця склад, наприклад, заляканому, залатаному, вогниками, кониками. І за розташуванням у рядку бувають рими прикінцеві наприкінці рядків і у середині рядка. Наприклад, неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Тарас Шевченко. Наприкінці рядка останні слова: широкий, глибоко текли, пекли, заремовані. Всередині рядка приклад: чи то недоля та неволя, чи то літаті летячі розбили душу. Слова недоля й неволя розташовані. Одне з них наприкінці, а одне всередині рядка. Отже, така Рима за місцем розташування так і називається Рима усередині рядка.